Оцінки виставлено, бали оголошені. 60 конкурсантів можуть видихнути з легкістю і обговорити конкурс та оцінювання. Цей конкурс, напевно, дуже має велику роль, грає в тому плані, що піднімає таку нашу свідомість як музикантів. Тобто об'єднує дітей, музикантів з цілої України, не тільки з України. Мені дуже подобався конкурс, хороше проведення, хороші зали. Большое спасибо журі, що воно приїхало к нам іздалека. Протягом 2 днів учасники виконали по 3 твори. Кажуть, було важко, адже усі добре підготовлені. Суворе журі, але ми якось вийшли на певний рівень. Гран-прі виборов музикант з Одеси. Виконавець зачарував журі грою на саксофоні. Дуже сподобався цей конкурс. Достойне журі, тобто майстер-класи, цікаво все. Також журі обрало 3 лауреатів, які посіли перші місця у своїх категоріях. Серед них і вінничанин Володимир Панасюк. В моїй групі було 14 учасників, було нелегко. Треба дихання правильно брати, щоб плечі не піднімалися. Треба в живіт брати, а не вдихати. Голова журі каже, оцінювали справедливо, щоправда, робили поступки віковим категоріям та музикантам, що грали на духових та дерев'яних інструментах. Є багато критеріїв для оцінювання. Перш за все, це передати текст. Це нюанси, жестикуляція та манера поведінки музиканта. Я робив скидки на вік, адже для мене головним було те, як автор подає твір та як тримається на сцені. По деяких було одразу видно, що майстер, в інших прийшлось трішки подумати. Загалом рівень підготовки високий. Конкурс позаду. Нині і журі, і учасники насолоджуються гала-концертом. Юлія Вознюк, Юрій Добровольський, телевізійні новини Вінниччини.